Дивись у новому випуску M1 Music Awards News. Лобода переплюнула Джекі Чана. Тіна Кароль занурювалася у молоко, а Макс Барських забрався у важкодоступну ущелину. На що пішли номінанти M1 Music Awards заради найкращого кліпа року? Не впечатлила мене. Іван Дорн завів бороду і пішов у продюсери. Може бути, іменно второй подбородок я скриваю, а може бути, третій. Мішель Андраде і Тетяна Решетняк. Чим підкорюватимуть підопічні Потапа і Алана Бадоєва сцену M1 Music Awards? Грудь ілі попа? Грудь. І то, і то. У п'ятницю о 19:00 на M1.